Дело в том, что законодательство очень неоднозначно. Справа в тому, що законодавство дуже неоднозначно трактує все це. Але тим не менш останній термін, коли департамент ЖКГ має прийняти рішення і визнати, умовно знову таки визнати переможцем цю компанію, це 10 червня. Тому що набрав чинності 10 червня новий закон про ЖКГ. А вони видали цей наказ 13-го. 13 червня у департаменту ЖКГ вже повноважень не було. Вони повинні були винести це на виконком. Виконком повинен був розглянути це питання, обговорити і визнати переможця чи не визнати переможця. Це перше. Друге, ми якраз впевнені в тому, що у департаменту ЖКГ є повноваження лише на проведення конкурсу щодо будинків комунальної власності. Тобто це те, що гуртожитки. Профільний заступник міського голови Юрій Степанець утримався від голосування за цей проект. Говорить, порушена процедура. Я вас здержався від голосування. Я утримався від голосування. Так, скажімо, я був ані за, ані проти. Поясню свою позицію. Ну, по-перше, під час виконкому я озвучив те, що він не був включений, даний проект, до порядку денного. Швиденько зробили проект рішення. І у підсумку ніхто не поставив на голосування включити дане питання до порядку денного. Так що я не розумію, за що члени виконкому вчора проголосували. Володимир Володимирович Тимошин не озвучив вчора повністю, що до цього проекту рішення були заперечення юридичного департаменту. І тому члени виконкому проголосували і навіть не знали, що юридичний департамент підготував заперечення і не на одному аркуші. І ці заперечення не були озвучені. Виконуючий обов'язки директора юридичного департаменту Інна Бочарова відмовилась на камеру прокоментувати рішення виконкому. Тільки після офіційного письмового запиту. Його ми зробимо. Будинок за адресою Миколаївська, 20. Його мешканці два тижні тому створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І в якості керуючої компанії обрали місто для людей Миколаїв. Ми зібрали збирання людей, так. Ми зібрали збори. Я навіть не знав, що це люди, це місто для людей, що я начебто їх компанії. Я їх не знаю. Вони приїхали сюди і почали гарно говорити. Уже кришу роблять повним ходом. Робота вирує там. Тепер бачите, які двері у нас були? Пофарбували. У нас проблема за будинком колектор. Через це у нас виходить. Заходили у підвал, заміряли труби, казали, що будуть починати. Вони зараз прочистили. Це ОСББ уклало угоду з керуючою компанією самостійно. Поки немає рішення суду, керуюча компанія виконуватиме свої зобов'язання згідно з договорами. Про це нам повідомив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв» Анатолій Біценко. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.